Нові правила для військовозобов'язаних. Ухвалений Радою закон про мобілізацію чекає на підпис президента. І відтоді, як Володимир Зеленський завізує документ, нові вимоги за місяць набудуть чинності. Серед них – посилення штрафів для ухилянтів, обов'язкове оновлення даних у ТЦК та обмеження на право керувати автівкою. Моя колега Ніна Коломієць зібрала думки юристів і адвокатів щодо найбільш дискусійних новацій документу. Одні з найбільш суперечливих норм нового законопроєкту про мобілізацію – електронні повістки та блокування банківських рахунків ухилянтів із фінальної версії документа зникли. Натомість з'явилися нові, які вже викликають питання юристів. Зокрема, заборона кермування автомобілем, яку працівники ТЦК можуть накласти через суд на ухилянтів. Аналогічне притягнення, таке санкційне притягнення до громадян вже існує в рамках закону України про виконавче провадження для осіб, які прострочують сплату аліментів. Я, чесно кажучи, знаю 100% ситуації, коли боржники по аліментам їх зупиняють, бо на них є постанова про заборону керувати транспортним засобом, вони віддають свій автомобіль і далі починають вчиняти теж правопорушення, не сплачувати аліменти. Щойно новий закон набуде чинності, чоловіки віком від 18 до 60 будуть зобов'язані протягом 60 днів оновити свої облікові дані у ТЦК, Центрі надання адмінпослуг або в електронному кабінеті призовника. Створювати кабінет чи ні, законотворці залишили на розсуд військовозобов'язаного. У Міноборони пояснюють, усе це потрібно, щоб з'ясувати, на який мобілізаційний резерв може розраховувати держава. Збройні сили України, сили оборони мають розуміти, які можливості є і до чого бути готовим, зважаючи на те, що все-таки атаки ворога не припиняються. Прихід до ТЦК і СП, як і проходження ВЛК, не передбачає автоматично залучення до війська і проходження відповідної підготовки. Це лише передусім оновлення бази даних. Без військово-облікового документа чоловіки призовного віку не зможуть оформити внутрішні та закордонні паспорти в Україні. Військозобов'язаним, які перебувають за кордоном і не оновлять свої облікові дані в ТЦК, бодай телефоном чи через електронний кабінет, не надаватимуть консульські послуги. Ймовірно, перестануть виплачувати виплати як внутрішньо, як переміщеній особі або як біженцю. Але від цього кількість громадян України, на мою думку, не збільшиться. Втім, навіть ті, хто захоче оновити свої дані дистанційно, можуть зіткнутися з труднощами. Для прикладу, я нещодавно комунікував з працівниками Вишгородського територіального центру комплектування. У них немає телефона в канцелярії, в них немає телефона в юриста і в них немає телефона в керівника територіального центру комплектування. Є лише у чергового, який не уповноважений надавати інформацію щодо, наприклад, наявності чи відсутності особової справи громадянина в територіальному центрі комплектування. Тож я кажу, норма потребує доопрацювання. Порушникам мобілізаційного законодавства загрожують чималі штрафи. Для цього Верховна Рада підтримала окремий законопроєкт у першому читанні. За порушення правил військового обліку передбачено штраф від 3400 гривень до 5100 гривень. За повторне правопорушення доведеться сплатити від 17 тисяч до 22,5. Адвокат Катерина Аніщенко зауважує, по суті, кожен чоловік призовного віку, який не прийшов у військомат після початку повномасштабного вторгнення, уже порушив закон. Ті чоловіки, які не прийшли до військомату під час введення на територію країни воєнного стану, не виконали свій військовий обов'язок, уже, в принципі, автоматично, апріорі є порушниками закону. Хоч ти сам з'явишся зараз до військомата, вже час пройшов, ти сплатиш штраф, хоч ти не з'явишся, отримаєш повістку, ти зобов'язаний платити штраф. Щоправда, як саме визначатиметься остаточна сума штрафу, у законі не прописано, розповідає правозахисниця. Дійсно, є ситуації, коли звертаються клієнти і говорять, що там мене оштрафували на 3200, бо я не з'явився до військомату. А інші говорять, а мене на 5100, а чого мого кума на 3200? А я не можу знайти, дати йому цю відповідь. І жоден норма закону, жоден нормативно-правовий акт не містить цього положення, з яких підстав начальник військомату буде притягувати саме до цієї суми штрафу. Новий закон містить і чимало мотиваційних нововведень, наголошують у Міністерстві оборони. Нам було проведено дослідження і з'ясувалося, що третина українських чоловіків готові мобілізуватися, причому 70% з них вважають фактор заохочення важливим. Тому таких пунктів доволі багато в мобілізаційному проєкті, в тому числі
і під час іпотеки на житло, і під час придбання автомобіля, наприклад, протягом 3 місяців контрактник може отримати 150 тисяч гривень. Погодьтеся, це суттєво. Версія законопроекту, за яку проголосували депутати, не є фінальною, наголошують наші співрозмовники. Остаточне слово за президентом України. Якщо глава держави підпише його, за місяць закон почне діяти. Водночас Володимир Зеленський може накласти вето та з власними пропозиціями повернути документ парламенту на повторний розгляд. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.